Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Нарешті, Кардинал після більш як річної перерви знову переміг вдома. Якщо б сьогодні програли б ігру, то вже би поїхав би десь собі грати за ветеранів. У Рівному фінішував чемпіонат України з шахів. Багато хто не вважає шахи виснажливим видом спорту, але насправді після завершення такого важкого турніру зазвичай і втрачаєш у вазі і в силах. Пробіг у червоних ковпаках відбувся у Рівному. Присвятили його Дню Святого Миколая. Я взагалі планував бігти ще з мішком, але я зробив одне малесеньке коло навколо фонтану і зрозумів, що це нереально просто. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Рівнянин Станіслав Мельничук потрапив до фінальної п'ятірки на першому етапі відкритого чемпіонату Аргентини зі спідвею. На жаль, у вирішальному заїзді, де розігрувалися місця на п'єдесталі, Мельничук зазнав падіння. Менш вдалим був стартовий етап для іншого рівненського гонщика Віталія Лисака, який посів 14 місце з 20 гонщиків. А переміг у змаганнях поляк Давид Стахира. Варто зазначити, що польські та українські гонщики, які поїхали в Аргентину, на першому етапі не змогли виступати на власних мотоциклах через проблеми на митниці. Наступний етап чемпіонату Аргентини запланований на 27 грудня. І це ще не все про спідвей. Як днями з'ясувалося, в наступному році ми побачимо міжнародну лігу спідвею – Speedway Friendship Cup. До новоствореної ліги увійшли команди міст Жарновіца – Словаччина, Дебрецен – Угорщина, Поддубице, Чехія, Свенплаховіце – Польща, також Рівного. 5 команд по черзі збиратимуться у кожній з країн і змагатимуться по 2 дні. Перший день – командна гонка, другий – особиста. Кожний клуб буде представлений 4 спортсменами. Очікується, що усі гонщики представлятимуть лише свою країну. Попередньо стартує новостворена ліга 27 травня у Дебрецені. У Рівному гонки відбудуться 10-11 червня. Футзал, рівненський кардинал таки переміг. Востаннє перемогу в рідних стінах наша команда святкувала ще 21 листопада 2015 року, тобто майже 13 місяців тому. За цей час рівняни у себе на майданчику зазнали 9 поспіль поразок. Не було навіть нічиїх. І от затяжна смуга завершилася у поєдинку з клубом ЛТК НБУ, який нині представляє 3 міста – Луганськ, Житомир та Київ. Перед цією грою кардинал вирішив на фарт змінити роздягалку. Я хотів роздягалку поміняти вже давним-давно, але не знаю, якби гравці казали, то не від того. Але я ж говорю, що по-перше, ми роздягалку поміняли, бо там вода гаряча є. А ще у воротах зі старту став молодий Юрій Свинарчук. Більше довіряв Дурбану, тому що він був сильніший. А от зараз, за останнім, ну і там Юра був пропускав, то не ходив, це він зараз от явно добавив. І якби навіть мене там. Ну, там кажуть, що будеш все-таки ставити Юру, там, ну, хто знав, що я кажу, да. Ну, тобто, я вже був, ну, знав, що от Юра, ну, якби добавив і от може стояти. Також дещо незвично було бачити Сергія Піддубного, який виконує функції лише тренера. Втім, цей крок був вимушений, адже гравець Піддубний у попередньому матчі з Хітом отримав 4 попередження. У нас була перед цим там розмова із президентом теж, ну, так, на рахунок того, щоб тренер там якби тренував, але я вже, ну, там повторюю і буду повторювати, що якщо будуть в мене в команді гравці, які відповідають рівно екстраліги, то вони будуть грати. Да? А поки, от, навіть, ну, як по сьогоднішній грі, воно явно в очі кидається, що от є 1,5 четвірки. У першому таймі кардинал грав гостріше, моментів створив не надто багато, але й гостям розгулятися не дозволяв. Відкрив рахунок у зустрічі на 9-й хвилині ударом зі штрафного Павло Концеба. На 14-й хвилині наша команда провела показову контратаку, і Микита Лазикін красивим ударом замкнув передачу Богдана Новака. Тож перший тайм 2-0. Майже одразу після відпочинку Артем Фаренюк забив 3-й гол і здавалося, що у матчі все вирішено, але трапилося інакше. Чого? От, вроді, ну, вроді би 3-0 було і все було в наших руках, а потім знову вже. Не то, що я не скажу, що з нічого голи, просто не дограють гравці, бо кажу, що не всі гравці от, мають таку школу, да, щоб грати на такому високому рівні і швидко приймати рішення. Гості упродовж 7 хвилин змогли рахунок зрівняти. Перший гол забив Максим Чебиряк. Потім Концева після прострілу відправив м'яч у свої ворота. І нарешті мега-досвідчений Валерій Директоренко опинився у потрібний час у потрібному місці. Якщо хтось думає, що в нас така команда там кваліфікована, то це неправильно. Тому що в нас, от, якщо в нас такі лідери команди Басіч, да, як я кажу, Новак, да, то це гравці, які от Новак, він тільки прийшов в команду, от він рік тільки поіграв в екстралізі, де в нього той опит набереться? В нього є талант, ну де йому треба ще рости і рости. Басіч, він у нас був, коли була команда, скажімо, там, коли були ведучі гроки, був запасний ігрок. Зараз він став лідером, да, бо ну, ті пішли, він рік відіграв цей.
І прийшли нові гравці, які десь теж, я їх шукаю, їм. Вони прийшли не в самих лучших кондиціях. Але Кардинал все ж знайшов у собі сили вирівняти гру і навіть забити переможний гол. На 37-й хвилині Володимир Кручок вчасно відгукнувся на пас Артема Форенюка. На останніх секундах ЛТК пішов на штурм, знявши воротаря. Ось у цьому епізоді гості вимагали пенальті, але на повторі ось цієї камери добре видно, що м'яч у руку не влучив. Отож, Кардинал перемагає 4-3. Якщо б сьогодні програли б ігру, то вже я би поїхав би десь собі грати за ветеранів. А так виграли, значить, прийдеться ще попрацювати. Не хватило, прежде всего, характера і желання некоторых футболістів. Не всіх. Я вже, як ти говорив, у нас є футболісти, які поки не відповідають рівню екстраліги. Вони іскусственно створили, так сложилась ситуація в нашому клубі, що вони стали волею судьби ігроками екстраліги, хоча вони цього не заслужили. А вже у п'ятницю, 23 грудня, Кардинал приймав херсонський Продексім. Доля зустрічі вирішилася ще до перерви. На 11-й хвилині екс-кардиналівець Михайло Волянюк відкрив рахунок. А на 14-й Максим Бесалов його подвоїв. І до перерви, і після Кардинал мав багато гольових моментів, але жодного голу своєї команди рівненські вболівальники так і не побачили. Отож, Кардинал Продексім 0-2. Як на мене, це треба аналізувати ігру, бо так, але якщо так по гарячих слідах, то все-таки я вважаю, що гра була рівна. І там по моментах, та й по самому содержанні ігри. Просто що виконавча майстерність команди Продексім вища, ніж гравців команди Кардинал. Хочеться поздравить команду Продексім з победы, нашу команду, потому что она была тяжелая. В каком плане? Очень тяжелая была дорога у нас. То есть вы знаете, что матч перенесен был на один день, и очень перед новогодней очень тяжело было найти оптимальную поездку, поэтому я очень благодарен ребятам, что они выдержали все-таки. Там, можно сказать, мы не играли сегодня, мы мучились. Потому что только из-за вот этих усталостей, то есть были совершены эти необъяснимые ошибки, после которых возникали моменты у Кардинала. Наступну гру Кардинал проведе вже у новому році, 14 січня в Івано-Франківську проти Урагана. Баскетболістки рівненського Сузір'я зробили перший крок до виходу у півфінал Кубка України. У себе на майданчику підопічні В'ячеслава Ковалевського перемогли київське «Динамо» 60-51. Матч-відповідь у Києві запланований на 21 січня. А баскетболісти БК-93 ОШВСМ заключні у першому колі чемпіонату матчі проводили на виїзді проти БК «Тернопіль». У першій зустрічі рівняни виграли 85-76, а у повторній поступилися 75-82. Таким чином, на свята підопічні Михайла Переверзія йдуть на четвертій сходинці у групі номер 2 вищої ліги. Наступні ігри БК-93 ОШВСМ проведе 14-15 січня в Івано-Франківську проти «Говерли». Чемпіонат України з шахів упродовж майже двох тижнів тривав у Рівному. Фактично, це було два паралельних турніри. Серед чоловіків змагалося 12 учасників, серед жінок – 10. Обидва чемпіонати вийшли напруженими. Так, у жіночій першості перед останнім туром одразу кілька шахісток претендувало на золото. Зрештою, по 5 очок набрали дніпрянка Єлизавета Малахова та львів'янка Наталія Букса. Але за рахунок кращих додаткових показників чемпіонкою стала Малахова. Перед цим туром троє дівчат, враховуючи мене, претендували на перше місце. І трошки так було напряжно, тим більше в партії пожертвувало трьох пішаків і потім чудом виграло. Вже здобувши золото, Єлизавета відкрила невеликий секрет своєї підготовки. І фітнесом займаюся, і в зал ходжу, і бігаю. І, треба себе якось підтримувати і фізично, щоб вміти висідати 5-6 годин за дошкою. Тому що все-таки це витривалість тренується. Віце-чемпіонка України Наталія Букса – єдина за часів незалежності українська шахістка, яка стала чемпіоном світу серед молоді до 20 років. Втім, у дорослих шахах вона ще новачок, тому срібною нагородою чемпіонату України задоволена. Спочатку я була по рейтингу 7-ю, але під час турніру я боролася за призові місця. І те, що зайняла друге місце, поділила перше-друге. Достатньо вдало на себе результат, вважаю. Цікава інтрига, цікава боротьба. Наша титулована шахістка, спортсменка Інна Гапоненка, яка теж багаторазова олімпійська чемпіонка і чемпіонка світу. Вона опинилася на третьому місці, на першому місці Малахова, на другому – Наталі Букса. Що теж дуже добре, бо це підвищує конкуренцію.
Не обійшлося без сюрпризів і в чоловічому чемпіонаті. Більшу частину турнірної дистанції попереду був харків'янин Антон Коробов. Але на фінішній прямій його випередив львів'янин Михайло Олексієнко, який у рейтингу змагань був 8-м. Не приховує, перемога забрала у нього чимало енергії. Неочікувано точно до якогось моменту. Шлях був важкий, відчуваю велику втому. Багато хто не вважає шахи виснажливим видом спорту, але насправді після завершення такого важкого турніру зазвичай і втрачаєш у вазі і в силах. У Федерації шахів України відзначили високий рівень організації змагань. Партії проходили на сцені відремонтованого будинку культури. Спостерігати за ними міг кожен охочий як вживу, так і в інтернеті. Не було нарікань і до всього іншого. Хотів би побажати і організаторам, і владі міста, і керівникам міста, і владі області. Це те, щоб цей чемпіонат, цей турнір не став такою одноразовою подією. Дуже важливо, щоб він мав серйозні наслідки, пов'язані з тим імпульсом, який він може дати щодо розвитку, в першу чергу, дитячих та юнацьких шахів. Хотілося б, щоб і влада міста, і міські депутати, і влада області, і обласні депутати прийняли на своїх сесіях певні бюджетні рішення, які б дали змогу влаштувати уроки шахів в школах, які б дали б можливість збільшити кількість шахових гуртків, шахових тренерів, для того, щоб діти займалися не тільки футболом, боротьбою, боксом, баскетболом, саме так. А зробити так, щоб вони могли займатися і таким інтелектуальним і розумним видом спорту, як шахи, щоб цей вид спорту став модним, привабливим, щоб він став таким крутим. Народний клуб «Верес» отримав 75 тисяч гривень штрафу за поведінку вболівальників у матчі з «Геліосом». Насамперед оштрафували за піротехніку. Крім того, контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України дискваліфікував на 3 матчі наставника рівнян за його поведінку у цій же зустрічі. Про це повідомив президент клубу Олексій Хахльов членам наглядової ради. Щоправда, повноцінного засідання ради не відбулося через відсутність кворуму. Також пан Хахльов розповів, звідки «Верес» у новому році братиме гроші. Крім традиційних грошей спонсорів бюджетної підтримки, реалізації квитків та членських внесків, новою статтею доходу можуть стати трансфери. Розраховуємо, наприклад, на наступний рік таку статтю доходів, як трансфери. Сьогодні є зацікавленість гравцями «Вереса». І такий маленький, якби відкрию секрет, із американської ліги МЛС. Думаю, що пару гравців поїдуть на перегляд. Незвичний пробіг відбувся у неділю у Рівному. Присвячений він був Дню Святого Миколая, а тому учасники були одягнені відповідно. Дехто просто у червоних копаках, а дехто у цілих костюмах. Як можна передягатися наполовину? Ти або Миколай, або не Миколай. Я Миколай. Я взагалі планував бігти ще з мішком, але я зробив одне малесеньке коло навколо фонтану і зрозумів, що це нереально просто. Загалом готуються до старту 2,5 сотні учасників. Переважно це аматори, але є й кілька професіоналів. Це учасники Олімпійських ігор Світлана Станко та Ольга Земляк. Я як професійний спортсмен, я думаю, я не маю права змагатися з нашими любителями, але я сьогодні тут знаходжуся для того, щоб відчути цей кайф цього дня, цього пробігу. І от старт. Хтось біжить у карнавальних костюмах, а хтось у пальто та туфлях. Учасники у невисокому темпі рухаються по колу вулицями Рівного від готелю «Мир» до набережної, далі Кавказької та Міцкевича. Дистанції 2 кілометри або 6, тобто одне коло або 3. Меншу дистанцію першим долає Леонід Шелест. Мої враження тільки позитивні. Дистанція була неважка. Я просто бігаю не перший раз уже. Було все круто, маса людей, всіх море емоцій. Втім, головна мета пробігу – не перше місце і навіть не пропаганда бігу. Головна мета – збір коштів для придбання сенсорної кімнати для дітей з особливими потребами. Діти з особливими потребами – це діти Дауни, синдромом Дауна, і діти-аутисти. Їм потрібно сенсорика розвивати. Є така кімната, де вони там багато іграшок, і спеціально обладнано. На це обладнання потрібно близько 21 тисячі гривень. За участь у пробігу кожен учасник сплатив заявочний внесок у сумі 75 гривень. У підсумку вдалося зібрати понад 17 тисяч гривень.
З двома медалями повернулися зі Львова, де проходив міжнародний турнір з художньої гімнастики «Зимова казка» представниці рівненського клубу «Золота осінь». Богдана Мельник стала другою серед дівчат 2004 року народження, а Анна Туйбова – серед дівчат 2010 року народження. Перша виступала зі скакалкою та булавою, друга – без предмета. Загалом участь в турнірі брало 45 команд, що представляли Україну, Польщу, Словаччину та Молдову. Вправі зі скакалкою я допустилася одної помилки, скакалку не зловила, а булави зробила на максимум, це була моя сама висока оцінка. Змагання відповідальні вже будуть після Нового року, тому що почнеться новий етап по новим правилам, відбір на Кубок України. А зараз до Нового року в нас ще будуть одні змагання, це підсумково перший спортивного клубу «Золота осінь». А на сьогодні це все. Дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.